Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Друзі, найближчі кілька днів Степан Хмара терміново потребує дорогих препаратів, пише журналістка Тетяна Данилюк. Його лікуванням опікується патронна служба Азову, але і для них, і для родини наразі ціна непідйомна, а ліки реально на вчора. Степан Ількович – герой України, який за справою нашої незалежності відсидів понад 7 років гулагів за Уралом. Зокрема, 306 днів карцеру. Він один з останніх живих борців за Україну своєї епохи. На кожному з етапів встановлення нашої держави виступав за інтереси держави, навіть коли це було непопулярно і проти течії, як, наприклад, під час здачі ядерної зброї. Хмара вже тоді говорив, що політика умиротворення агресора призведе до великої війни. Зараз він бореться з страшною хворобою так само відважно, як боровся все своє життя за свої погляди і свободу їх висловлювати. Інша людина вже зламалася, але в Степана Ільковича шалена воля до життя. Настільки хоч краєм ока хоче побачити нашу перемогу. Сам Хмара, окрім того, що в лікарні встигає коментувати і останні події на фронті та в політиці, йому болить за Україну, особливо за таких карманичів. То одна із останніх заяв. 100% має рацію Вікторія Спарц. Виступаючи з трибуни ВРУ під час слухань з питань земельної реформи, я дав лаконічну, але вичерпну оцінку бригаді жуліків та авантюристів, в руках яких опинилася вся повнота влади в Україні. На зміну руйнівників України до влади дорвалися ліквідатори нашої держави. Тоді це був заклик суспільства не допустити катастрофи. Нагадаю, був грудень 2019-го, ще понад 2 роки до широкомасштабної війни московитів проти України. За цей час можна було значно краще підготуватися до наступу Москви. Після розгрому москалів під Києвом на Чернігівщині і Сумщині добра донька України, сенаторка Вікторія Спарц, на весь голос заявила про руйнівну загрозу такого небезпечного авантюриста, як Єрмак. Але, як не дивно, цьому аферисту Єрмаку вдалося організувати тотальне цькування Вікторія Спарц, яке навіть докотилося до деяких членів Конгресового комітету українців Америки. Боляче було спостерігати організоване Єрмаком цькування пані Вікторії ботами і корисними ідіотами. Я тоді був серед багатьох, хто виступив на захист доброго імені українки Спарц, яка добилася так багато в Америці і продовжує активно допомагати Україні. Час ішов і поступово наступало протверезіння від ейфорії захопленням від Зеленського. Особливо показовим було ставлення до Зеленського на Вільнюському саміті НАТО. Я неодноразово застерігав, що перемогти зовнішнього ворога без розгрому п'ятої колони Москви на внутрішньому фронті буде дуже проблематично. На жаль, зараз боротьба з п'ятою колоною швидше нагадує імітацію, ніж справжню боротьбу. Так буде доти, доки ОП очолюватиме Єрмак і працюватиме створена ним бригада УЗО. Єрмак і його підручний Татаров не тільки повинні бути звільнені, але негайно заарештовані. Наше громадянське суспільство повинне діяти, не зволікання, більше часу не залишилося. Завжди ваш, дорогі українці, Степан Хмара. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.